Час тобі показати нам свій перший козир. Розкривай таємницю, хто це буде. Дівчина піде першою, за традицією. Ви розумієте, зараз ця учасниця, мабуть, найбільш авансована телеглядачами, і вони її очікують найбільше. І тому зараз, шановні, довгоочікуваний дебют в прямому ефірі третього сезону «Х-фактору» витонченої, загадкової і чарівної Аїди Ніколайчук. Аїда остається з нами. Прощаємось до першого прямого ефіру. Спасибо большое. Спасибо. У меня вон морщинки из этого и тут. Себя дома. Но Максим очень вовремя появился. Неожиданно, но желанно. А маленький мой близкий человек, моя любимочка. После рождения ребенка, может быть, стала более такая сдержанная. Попробуй без воздуха. Очень тихо. А теперь чуть-чуть придави побольше. Навіть не помічають. Навіть. Раз бачите, раз тебе бачите. Аїда Ніколайчук. Абсолютно для мене чоловік-загадка. Так, будемо розвінчувати легенди. Ти у многих асоціюєшся з якоюсь холодною, неприступною. Царицей. Очень зря. Очень зря? Вот улыбайся, потому что. Поэтому я и здесь, чтобы открыться наконец-то и уже выдать по полной. Хорошо. Ну, давай попробуем. Одна из найкращих песен про жінку, яка кохає. Взагалі, за весь час, коли людство співає. Я сажусь ось здесь, ти ходиш вокруг мене і поєш для мене. А я тебе не замічаю, я просто читаю текст, кстати, твоєї пісні. Да. Твоя задача, щоб в кінці я на тебе посмотрел. Ну і всередині там все кипить. Все вокруг мужчин крутится, -то. Весь мир. Мы вокруг них, они вокруг нас. Урок номер один? Закончен. Я рад был тебя видеть. Когда нету вот, близкого человека, да, к которому можно прижаться, там, укутаться в него или его там, обнять, поцеловать, то это очень сложно. Ніколайчук.
Аида Николайчук на сцене шоу «X-Factor».